Вітаю! В ефірі новини на годиннику 17.00. Ми продовжуємо розповідати про головні події п'ятниці, 7 вересня. Поруч із вілою Бачевських не буде багатоквартирного будинку. Таке рішення сьогодні прийняли на виконкомі Львівської міськради. На вулиці Вітовського, 35А, поруч із історичною вілою, власник земельної ділянки хотів збудувати багатоквартирний житловий будинок з трансформаторною підстанцією та паркінгом. Проте під час засідання виконавчого комітету рішення про таке будівництво не підтримали. Полягає в тому ситуація, що історично це був єдиний майновий комплекс, який був розділений, земля була розділена, приватні власності, і власники тої частини, яка є з боку вулиці Зарицьких, отримали дозвіл Міністерства культури на забудову цієї частини. Відповідно, ми не мали підстав не винести це на виконком, але думка виконкому є в тому, що цей ансамбль треба зберегти. А у Буську, що на Львівщині, відкрили центр військово-патріотичного виховання молоді. Тут діти можуть отримати знання та навички із захисту своєї країни, а дівчата володіти азами першої медичної допомоги. Також до занять з дітьми планують залучати військовослужбовців. Більше у сюжеті Олега Корейби. На території Буської гімназії поряд з військово-патріотичним центром розташований тир. Тут діти можуть постріляти з пневматичної гвинтівки, поміряти бронежилет та спробувати польову кухню. Я буду туди ходити і любити цей клас, бо там є того, що то треба їхати там, наприклад, на фронт, щоб це побачити. А тут ти можеш прийти в цей клас і подивитися. Мені там сподобалось, там є пулемет. Нам розповідали про, про як за контрактом підбирались і показували нам документальні фільми, кінологи працювали з собаками. Керівник центру Володимир Лужанський розповідає, що кабінет облаштований усім необхідним обладнанням. Сюди також можуть приходити військові, щоб отримати психологічну допомогу. Чому центр? Тому що тут будемо працювати ми і з ветеранами АТО. Поспілкуватися, поговорити. Тут будуть збиратися і ветерани Збройних сил, якусь нараду провести, щось провести. Тому це буде центр. Ось там, я казав, дивіться, є місце облаштовано для роботи психолога. Ми там плануємо і чайник, і каву, і газети, журнали, щоб, скажімо, міг прийти, бо всякі є хлопці, щоб ми запросили чи капелана, чи запросили, скажімо, військового психолога. За словами обласного військового комісара Олександра Тіщенка, цей центр є єдиним в області. В Львівській області це перший такий кабінет, які відкрили так урочисто, де є всі взірці військового майна, військового озброєння, то, що може бути на макетах, показано для дітей. Це кабінет, який буде навчати в майбутньому молоде покоління, які з часом по закінченню шкіл будуть приймати рішення щодо вступу в вищі навчальні військові заклади. Тож невдовзі до занять будуть залучати військові академії, навчальні центри, бригади Національної гвардії, авіаційної та військових, які пройшли сучасний вишкіл. Олег Корейба, Роман Гудь. Новини. Найвищу стелу у складі монументу слави, що у Львові на вулиці Стрийській, демонтують. Тендер оголосять вже найближчим часом. Про це під час брифінгу розповів заступник міського голови Львова Андрій Москаленко. Окремі художні елементи монументу передадуть у музей «Територія терору», а основу розберуть. Роботи з демонтажу можуть розпочати вже цього року. Демонтаж проведуть за 300 тисяч гривень. В тих технічних висновках є покроковість, тобто треба знімати там з найвищої, це обраховували вже інженери, тобто зараз ми там можна буде подивитися в документі, є такі самі технічні власне поняття, як це має здійснюватись. Тобто ми це маємо, відповідно, що цей документ, він іде на безпосередньо на тендер. І, власне, саме оголошення на тендер, воно в нас, знову ж таки, теж є готове. Тобто наступний крок – це ось цей документ, це оголошення тендеру в тому, щоб компанія або інституція, яка готова зробити ці роботи. Ми винесемо два методи на тендер, і від того, який метод обере підрядник, ми до такого і пристанемо. Загалом під час оголошення до 2 тижнів буде визначений переможець, а тоді вже угодою буде визначатися всі деталі цієї спланованої роботи. Долі монументу слави у Львові, що розташований на Стрийській, створили робочу групу. Вона обстежила всі елементи цієї конструкції. В результаті виявили, що найвища стела перебуває в аварійному стані. Відтак її обгородили, опісля підготували технічні висновки.
Нові автобуси МАЗ, які до кінця року привезуть до Львова, планують запустити на маршрути у Рясне. Зараз розглядають оптимальні варіанти маршрутів номер 6А та 49, аби вони не дублювались і не конкурували один з одним, повідомив виконувач обов'язків начальника міського управління транспорту Олег Партика. Наразі у Львові вже є 16 нових 12-метрових автобусів МАЗ. Всього Львів придбав у лізинг для АТП-1 100 автобусів МАЗ і 50 автобусів «Електрон». Вартість одного автобуса МАЗ – 122 тисячі євро із розмитненням, а вартість одного аналогічного «Електрону» – 147 тисяч євро. Наразі у міськраді чекають на розмитнення та реєстрацію нових автобусів, після чого їх зможуть випустити на відповідні маршрути. А загалом для міста цього року закупили близько 200 тролейбусів та автобусів. Таким чином хочуть вирішити проблему з громадським транспортом. У місті щоденно на рейс має виїжджати більше 600 автобусів, однак курсує лише половина. Ситуація загострюється з початком навчального року, а кількість скарг на гарячу лінію міста та від користувачів у соціальних мережах збільшується. Коли ж люди зможуть з комфортом їздити міським транспортом, дізнавались наші кореспонденти. Ось це одна з зупинок громадського транспорту. Щоб сісти маршрутку та доїхати на роботу, навчання чи у справах, спершу люди повинні вистояти в ось цих чергах. Дратують переповнені маршрутки кожного дня, добиратись на навчання просто неможливо. Залізти в переповнену маршрутку дуже важко, більше якщо це не кінцево. Наприклад, на Городоцьку дістаємося, то ми їдемо і одним транспортом, потім другим. Приходиться чекати знову на інший транспорт. Бо неможливо. Це обурює, особливо вечором, коли потрібно всім добратися додому, або зранку, коли всі на навчання. На добирання маршрутками скаржаться і люди в соціальних мережах. 8:40 – зупинка Бойчука. Маршрутки не зупиняються, їдуть повз. 8:47 – їде перший трамвай «Море Люду». 9:07 – площа Франка, Корок. Коли доїду, не знаю. Буденний ранок мами львів'янки. На маршрутки 11:50 треба чекати по півгодини. Скільки можна міській владі знущатись? Типова ситуація, як о 18:00 в кінець робочого дня можна доїхати з роботи з вулиці Хмельницького на Старознесенську додому. Представники громадської організації «За якісний транспорт» показують спеціальну програму, яка розраховує кількість громадського транспорту у містах. За нею у Львові має курсувати 624 автобуси. Роман Пасічний підраховує кількість маршруток, які виїхали на рейс. Максимально на маршруті було 385 автобусів, а стабільно без з'їздів курсує 368 автобусів. Це при потребі 624. Тому питання, чому у Львові переповнені маршрутки, здається, відповідь може дати дитина з 3-го класу, яка вміє від 624 відняти 368. Про обурення пасажирів в управлінні транспорту міста чули, про скарги людей кажуть. Немає водіїв, критичний брак їх є. Це старий зношений рухомий склад, зокрема це є приватного перевізника. І тому ці чинники теж впливають на якість перевезень. В ратуші знають про кількість маршруток, які мають виїжджати щоденно на рейси, а те, що автобусів не вистачає, виправляють. Купуємо 150 нових автобусів, частина з них вже прийшла, вже 16 автобусів в місті, до кінця року 150 мають вже вийти на маршрути. 30 трамваїв вживаних купили. І 50 тролейбусів незабаром оголоситься тендер. Також у міській раді кажуть, що закуплений транспорт пасажири зможуть випробувати вже цього року, але коли точніше, не повідомляють. Лілія Гончарук, Роман Гатишин, Володимир Стадник. Новини. Сьогодні другий день молодіжного форуму, який стартував у Львові вчора. Організатори підготували більше 50 подій. Це лекції львів'ян, які діляться історіями успіху та власним досвідом. Територія форуму поділена на 5 зон. Це офіційна зона, зона історій успіху, креативна зона, навчальний центр та мотиваційний куточок. Мета заходу – презентувати людей, завдяки яким Львів став молодіжною столицею, розповідають організатори. Другий день це буде вже представлення на панельних дискусіях, де групи, які працювали над конкретними темами, будуть говорити, про що вони говорили і до чого дійшли, а також з боку запрошені експерти будуть ще коригувати, критикувати, доповнювати те, що є. І це все напрацювання буде оформлятися в один величезний документ, який піде далі на розвиток молодіжної політики в Україні. І це всі матеріали, які на цей час підготували для вас, мої колеги. А я нагадую, важливу для вас інформацію розповідайте за номером нашої гарячої лінії. Більше читайте на нашому інтернет-порталі львів.тв. А ми з вами побачимося у цій студії уже о 19:00.